Так, ось, собрав уже на герметик, посадив. От унизу пальцем я чуть-чуть розмазав, бо повилазив. Отак. От. Вийшло. Тобто серединка вже собрана. Ось п'яту вже собрав повністю. Зараз буду обезжирив, вже зараз буду герметиком мазати і закривати кришку. Ось. Ось так. Останеться тільки сальники, флянці. От, та й в принципі буде вже все. Вимахала вона мене сьогодні. Ну, це ж, як кажуть, робота. Так, ну вийшло акуратно, гарно, все. Поки все.